вітання шановним радіослухачам і телеглядачам в ефірі Радіо Майдан. У студії працює Яна Сапожнікова. Звертаю вашу увагу, що ми виходимо у прямому ефірі на хвилі 91.2 FM та проводовому радіо. А відеоверсію програми ви зможете переглянути у записі о 18.20 на каналі Кіровоград. Також радіослухачі можуть доєднатися до нашого ефіру і поставити свої запитання гостям студії. Тож телефонуйте наш номер 24.09.55. Під час телетрансляції телефонна лінія буде неактивна. Наприкінці року прийнято підбивати підсумки, говорити про те, що вдалося зробити, що ні, а також будувати плани на майбутнє. І так як упродовж 2017 року у нашій студії побувало безліч молодіжних активістів, громадських активістів, діячів і просто представників талановитого молодого покоління нашого міста, нашої області, то сьогодні ми будемо підбивати підсумки реалізації молодіжної політики у місті Кропивницькому. Здобутки, проблеми і плани. Отже, гості нашої студії сьогодні – це спеціаліст першої категорії відділу сім'ї та молоді міської ради Ганна Вольська та член молодіжної ради при виконавчому комітеті міської ради Вікторія Філіпова. Доброго вечора! Доброго вечора! Отже, дійсно така підсумкова програма у нас наприкінці року, коли ми знову будемо говорити про молодіжну політику, але вже у більш загальних рисах, про те, що у нас відбувалося у Кропивницькому у 2017 році, що ми плануємо на 2018 рік і взагалі підбивати ось такі підсумки. Тому давайте все ж таки для початку окреслимо, якими ж були пріоритетні напрямки роботи в контексті молодіжної політики у році, що минає, основні акценти, на які найбільше зверталася увага під час роботи. Мабуть, Ганно, розпочнете ви. Добре, дякую. Доброго дня всім, доброго вечора. Справа в тім, що пріоритетним напрямком це, звичайно, було саме патріотичне виховання молоді, що на даний час дуже важливо. В 2017 році серед молоді було здійснено комплекс заходів патріотичного виховання для розвитку духовності, моральних засад суспільства та формування саме здорового способу життя. Тобто для студентської молоді в нас кожного року проходить військово-патріотична гра «Це захисник України» серед студентських команд міста Кропивницького. Також це зустрічі з учасниками АТО, збір речей, коштів для АТО, концертні програми для ветеранів, як і Другої світової війни, так і для ветеранів АТО. Також ще одним пріоритетним напрямком це було саме громадські роботи, оплачувані громадські роботи. Хочу сказати, що саме громадські роботи для підлітків лише в нашому місті, з усієї України, лише місто Кропивницький займається цим. Тобто це така перша практика дійсно, так? Це не перша практика. Це не перший рік, але наше місто – це справді єдине місто в Україні, в якому ця є практика. В цьому році до громадських робіт залучилося на літніх канікулах 82 підлітка. І майже 98 тисяч гривень було виплачено заробітної плати з міського бюджету. На рівні мінімальної заробітної плати? Так, так, звичайно. На рівні мінімальної заробітної плати. Також дуже важливо це саме започатковано відзнаку «Молода людина року» для талановитої молоді. І не будемо забувати про саме змістовне дозвілля молоді на розвиток інтелектуальних здібностей. В нашому місті завжди проходить для студентських команд гра «Брейринг», що, де, коли, концерти, заходи до Дня студента, до Дня міста, до Дня молоді обов'язково, ну, інші свята. А якщо говорити про обсяги фінансування молодіжної політики, то чи вони змінились якимось чином в контексті реформи децентралізації, коли все ж таки вивільнилася значна частка коштів, які можна відповідно відправляти у тому числі на молодіжні ініціативи та проекти? Що тут можна сказати? Звичайно, фінансування збільшилось, і ми сподіваємося, що воно буде збільшуватись, тому що збільшується мінімальна заробітна плата, тож буде збільшуватися і саме міський бюджет. Також при відділі сім'ї та молоді існує молодіжна рада при виконавчому комітеті міської ради. Про це, я думаю, Вікторія вже розповість вам. І у молодіжної ради завжди є свій бюджет. Тобто вони можуть користуватися на реалізацію заходів для молоді. А, добре.
Програма «Молодь», яка була у 2015-2017 році, відповідно, вона далі буде продовжуватися. Нічого. Що вдалося виконати, що не вдалося виконати із цієї програми, і, можливо, які зміни будуть у новій програмі? Ну, нова програма буде значно ширше, там буде значно ширше саме національно-патріотичному вихованню присвячено, більше заходів, тобто залучене буде більше молоді, як студентської молоді. На ось ці актуальні напрямки буде звертатися увага, так? Звичайно, це більше розширено. Ось, виконати, ну, все. Все було виконано. Тобто, ну, програма «Молодь», вона розширилася, і ми сподіваємося, що буде залучено набагато більше молоді, активної молоді до заходів. До речі, таке запитання, наскільки широку аудиторію груп молодих людей вдалося залучити саме до ось цих міських проєктів, міських ініціатив, які були направлені на молодіжну політику? Ну, якщо можна окреслити, можливо, якісь конкретні групи молодих людей, які залучалися до проєктів, то хто це були? Ну, насамперед, це студентська молодь, звичайно. Студенти. Також в нас діють, ну, до молодіжної інфраструктури відносяться 16 дитячих юнацьких клубів за місцем проживання, тобто до яких постійно діючи це 60 естетичного виховання, 38 спортивного напрямку. Тобто це вже менше. Ну і молодіжна рада. З приводу громадського бюджету, ось такої практики, яка, в принципі, з минулого року у нашому місті започаткована, цьогоріч вона набула ще більших масштабів і ще більших обертів. Що можна сказати, які молодіжні практики, ініціативи, представлені у громадському бюджеті, були? Ми, звичайно, розуміємо, що зараз їх обмежена кількість, часом, мабуть, з кожним громадським наступним бюджетом їх буде ставати більше. Що тут можна сказати, які обсяги фінансування були виділені, чи достатньо було цих проєктів? Ну, саме справді, що громадський бюджет – це дуже потужна така річ, яку започаткували для молоді, тому що в молоді є можливість реалізувати ті проекти, ті надбання, ті ідеї, якими вони, можливо, вже, як то кажуть, колисають вже декілька років. Тому станом на 1 грудня 2017 року реалізовано 10 проєктів, і 14 проєктів йдуть на реалізацію. Громадський бюджет, він ділиться на малі проекти і на великі проекти. На даний час малі проекти це становить до 150 тисяч гривень, тобто які проекти входять до малих. Великі проекти від 150 тисяч до 1 мільйона. Тобто до цих входять не лише молодіжні проекти, насамперед, як у нас були парасольки, ліхтарі, але ще потужною є саме соціальні проекти. Насамперед, буде реалізовуватися дуже потужний соціальний проект. Це для молодіжний центр для молоді з вадами здоров'я. Це називається «Сила духу», і в 2018 році він буде реалізований, і це для нашого міста це дуже важливо, тому що саме молоді з такими вадами, з такими проблемами дуже важливо знаходитися в середовищі спілкування, де їх зрозуміють, де їх зможуть допомогти. Так, їм зможуть допомогти, їх зможуть налаштувати на соціум, тобто підготувати. Ну, тобто це дуже потужний проєкт. А, до речі, я також хотіла про це поговорити. Підтримка молодих людей із особливими потребами. Яким чином вона виявляється в контексті цієї молодіжної політики? І, можливо, які ще проекти, ініціативи, можливо, співпраця з якимись громадськими організаціями були реалізовані? Так, ну, насамперед, це співпраця про цей молодіжний центр. Також у нашій практиці це інклюзивні табори «Квітка-самоцвітка», де відправляємо дітей влітку відпочивати. Тобто це те, що ми співпрацюємо. Це, ну, тобто також дуже потужний гарний напрямок, да, так? Да. Вікторія, молодіжна рада. Що це за орган? Чим займається? Давайте розкажемо нашим слухачам і глядачам, щоб більше почули, дізналися, чим молодіжна рада може бути корисна молодіжному середовищу нашого міста. Доброго вечора. В першу чергу, наша молодіжна рада – це є як невеличкий такий відділ, невеличка своя сім'я,
при відділі сім'ї та молоді. Ми займаємося в першу чергу як молодіжною політикою та розвитком нашої молоді, щоб вона була більш активна, адже на даний час дуже багато нашої молоді є пасивною. Вони не цікавляться взагалі майже нічим. Ми їх намагаємося залучати все-таки до наших проєктів, до, щоб відвідували виставки, кіно, спортивні змагання. На даний час, в листопаді 2017 року, у нас було нове скликання молодіжної ради. Зовсім новий колектив, нова голова молодіжної ради. І так як я вже другий рік в молодіжній раді, я хочу сказати, що цей колектив є самим таким, самим сильним. Потужним, так? Дуже потужним, який доб'ється багато чого. Ми вже зробили, вже були на нашому рахунку проекти. Це був «Вечір кіно», «Кращий студент» і ще багато дуже проєктів у нас в розробках. Недавно відбулася зустріч з керівництвом міста, яка дала нам змогу презентувати свої проєкти. І один великий плюс – те, що наша молодіжна рада хоче подати заявку на конкурс «Молодіжна столиця України», де ми є робочою групою разом з молодіжним парламентом. Керівництво нашого міста нас, звичайно, підтримує. Відділ сім'ї та молоді, Аня, вона також дуже нам в цьому допомагає, підтримує. Ми презентували там ще також на цій зустрічі наш проєкт QR-коди, що були по місту, так як в нас багато дуже вчиться іноземців, особливо в Донецькому медичному університеті. Багато хто ще не знає про всі визначні місця нашого рідного міста. І ці QR-коди допоможуть їм. Проєкт, що направлений на підвищення туристичної привабливості нашого міста, як я розумію. Так. І щоб, чесно вам скажу, багато хто з наших саме містян, які народилися в місті Кіровграді, навіть не знають половину ні музеїв, ні якихось архітектурних наших будівель. Угу. І це дуже нас засмучує. Так. Хотіла сказати другим словом, але засмучує дуже сильно. Я надію, що до нас будуть долучатися також інші представники молоді нашого міста. Ми їх потребуємо, ми їх дуже чекаємо, нам вони потрібні. Угу. Можливо, ще які ініціативи та проекти були презентовані, якісь плани молодіжної ради на 2018 рік? Планів у нас дуже багато. Ми запланували дійсно багато чого. Ми хочемо зробити, я думаю, що наше місто вже чуло і не раз про бал. В тому році ми робили весняний бал квітів. В цьому році, я надіюся, що також ми його зробимо все-таки. У співпраці з молодіжним парламентом Кіровоградської області, так? Так, що ми його зробимо, проведемо на вищому рівні. Добре. Я, в принципі, думаю, що молодіжна рада встигне напрацювати ще багато різних проєктів на 2018 рік. Звичайно, будемо цьому допомагати, тому що я хотіла би звернутися до активної молоді. Тобто, міська влада завжди відкрита для ідей, починань. Тобто, ми завжди готові підтримати, допомогти, реалізувати, фінансувати. Розумієте, у нас допомога, реалізація в проєктах – це не лише фінансування. У нас допомога може починатися з розробки того ж сценарію і закінчиться саме участі в цьому ж заході, тому що ми завжди хочемо бути на одній хвилі з молоддю, ми хочемо приймати участь в встановленні молоді міста Кропивницького, в розширенні політики, молодіжної політики, тобто наші двері для активної молоді, для громадських організацій, тому що ми співпрацюємо не лише з молодіжною радою, ми співпрацюємо з іншими громадськими організаціями і реалізовуємо спільні проекти. Наприклад, у нас був спільний проект з громадської організації «Напівмарафон». Угу. Тобто наші двері завжди відкриті для активної молоді, ми вас чекаємо і дуже будемо раді з вами співпрацювати. Угу. В принципі, дівчата, я зараз вас слухаю, наскільки розумію, що класно, є такі напрямки, є такі ініціативи, є фінансування, всього достатньо, але все одно ми постійно говоримо про те, що активність молоді, вона є досить низькою, активність залучення молоді у певні проекти та ініціативи, вона також залишається бажати кращого, то у чому ж тоді проблема, якщо ресурси є, якщо можливості є, якщо дозволи тих самих органів і місцевого самоврядування, і державної влади є, то чого молоді не вистачає
для того, щоб бути більш активною, залучатися і проявляти свою позицію. З точки зору активних громадських діячів, що ви можете сказати? Чому ця проблема є і як її можна подолати, якими шляхами вирішити? Віко. Ну, якщо ви не проти, я наведу, наприклад, на собі. Дуже-дуже-дуже страшно робити перший крок. Бо ти не завжди знаєш, чи підтримують тебе, чи зрозуміють тебе, як тебе взагалі будуть сприймати. І, звичайно, перший крок, який потрібно зробити, всі дуже бояться. Але я хочу сказати, не потрібно боятися, потрібно йти, потрібно добиватися. Якщо ти зробиш перший крок, тобі зроблять два кроки назустріч. Віко, але погодься, що є велика кількість молодих людей, які не хочуть робити навіть цей перший крок. Вони говорять про те, що держава в нас не зацікавлена, а я не хочу нічого робити, а держава це має зробити за мене. Чому є такі настрої у молодіжному середовищі? Якщо ми говоримо про те, що ресурсне забезпечення є, варто лише зробити ось цей перший крок, про який ти зараз говориш. Знаєш, мабуть, тому що все-таки ми якось звикли трошки до того, що все мають робити за нас. А ми прийдемо, тільки нас як похвалять, ми зробимо, скажемо так, дякую за це і підемо. Але без нашої саме участі ніхто цього не буде робити. Тільки якщо нам це буде цікаво і нам це буде потрібно, тоді ми будемо робити це. Анна? Ну, так, це проблема насправді є, тому інколи навіть, знаєте, немає відповіді на ці проблеми. Хочеться, дуже хочеться активізувати молодь. І всіма силами активізовуємо. Ну, можливо, вогника нема в очах. Я навіть так... Якоїсь самовпевненості, я не знаю. Тобто, вони, знаєте, всі хочуть за кордон. Вони вважають, що вони дивляться, вони бачать, як там цікаво, як це. Але я не бачу перешкод для активізації молодіжної політики. Чому б не зробити це за кордон у нас? Тобто, у нас є все. Я ж кажу, що я ще раз повторю, що ми завжди готові підтримати, завжди готові прийти на допомогу, разом готові все це реалізовувати. Ну, чекаємо, сподіваємося, що в наступному році, в 2018 році, все ж таки активізується і будемо розширювати саме молодіжну політику в нашому місті. Дівчата, таке провокаційне запитання. Часто у середовищі, в тому числі молодіжному, говорять про те, що Кіровоградщина, ну, як в тому числі Кропивницький, це досить депресивний регіон в плані як для розвитку молоді. І тому величезна кількість молоді, в тому числі студентів, ну це дійсно є такі настрої, після закінчення університетів вони собі будують плани про те, що вони не збираються залишати тут як на місці постійного проживання, а все ж таки виїжджати як мінімум до інших регіонів України або ж за кордон, як ви вже зазначили. Це стереотип чи ні? Провокую. Це стереотип, але його потрібно ламати. Ламати його потрібно, якщо це беремо на рівні університетів, то його потрібно ламати ще на першому курсі. Ось. Була статистика, я просто зараз боюся помилитися точно у даних, з якого джерела я бачила цю статистику, що у цьому році більша кількість абітурієнтів, які мали найвищі бали під час зовнішнього незалежного оцінювання, вони вступали не у вузи Кіровоградщини, в тому числі Кропивницького, вони вступали у вищі навчальні заклади інших регіонів. І якщо я не помиляюся, ця частка вона становила більше 70%. Якщо я помиляюсь, поправте мене зараз. Це офіційна статистика. Я ще можу сказати за себе, я закінчила наш педагогічний університет імені Володимира Виниченка. Але чомусь, я не знаю чому, в мене не було думки виїхати за кордон. Можливо, рідна земля, патріотизм. І до іншого регіону ви також не виїхали? Ні. І слава Богу. Ні, я взагалі з Миколаєва, але майже з народження я в Кропивницькому. І тому, ви знаєте, якщо я ж кажу казати про мене, в мене зіграв патріотизм. Тому ми направлено розширимо саме національно-патріотичні виховання молоді. Тому що це одне із найголовніших, ось в мене зіграв патріотизм.
І я знаю, що через рік, через два, через п'ять можна зробити так, що у молодих людей зіграє ось цей патріотизм, як зіграв він у вас так, у свій час. Так, і ви знаєте, як це зробити? Звичайно, звичайно, ми це зробимо. Супер. Тому що я ж кажу, що в наступному році ми розширюємо саме цей напрямок національно-патріотичного виховання молоді. Uh-huh. І я, статистика так, можливо, але давайте, якщо повернемося до саме патріотичного виховання, патріотизму молоді, за ці роки патріотизм виріс. Угу. Патріотизм молоді виріс, і він буде рости. І ми, як місцеве самоврядування, як молодь, тому що я ще відношусь до цього критерії молоді. Я думаю, що це помітно. Я ще саме відношусь до молоді, так як куратор молодіжної ради, я завжди з ними на одній хвилі. Тому і ми це будемо сприяти розширенню патріотизму, і з кожним роком в нас статистика буде падати на низ. І зростати. Статистика виїзду за кордон. А статистика патріотизму буде зростати. Звичайно, патріотизм буде зречати, а виїзд за кордон – все. Добре, чудово. А з приводу патріотизму поговорили, але я думаю, що не менш важливим акцентом молодіжної політики є і підтримка талановитої, обдарованої молоді, щоб вона також не виїжджала до інших регіонів, а працювала на благо нашого міста і благо Кіровоградщини. Про які програми, можливо, заходи, стипендії, як ми вже дещо зазначала. Що можна тут сказати, що реалізовано? У нас започатковано саме підтримка обдарованої молоді. Ми продовжуємо практики, призначення іменних стипендій міського голови. Тобто до стипендії студента. Я її рік тому отримувала. Да. Це була класна добавка до стипендії. Так. Не може скаржитися. Досі висить сертифікат іменний. Це дуже гарно. Так. Тому в 2017 році виплатили, тобто 6 іменних стипендій. Це ділиться на перший, другий рівень акредитації, третій, четвертий. І таким чином, звичайно, стипендія трохи різна. Ось також у нас започатковано, як я вже казала, це молода людина року. Там є кілька номінацій. Так, там це відзнаку в номінаціях молодий захисник року, молодий волонтер, молодий громадський діяч, сила духу. Тобто це номінації для людей дуже важливі. Угу. Це також у нас є. Угу. В принципі, ви вже зазначали про те, що підтримка ініціатив знизу, так званих, тобто від молодіжних громадських організацій, від молодіжних активістів, вона є, вона на достатньо високому рівні, що будь-які молодіжні активісти, вони можуть прийти зі своєю ініціативою, зі своїм проектом до відділу і попросити певної підтримки, сприяння, допомоги, починаючи від сценарію, закінчуючи фінансуванням. Тобто така практика у міської влади, вона є. Звичайно. І, можливо, є якісь певні громадські організації, з якими співпраця виражається найбільш активно, або якісь ще найбільш яскраві проекти, які було реалізовано за 2017 рік? Справа в тім, що в молодіжну раду також входять не лише студентське самоврядування, але й громадські організації, тому таке, що ось останнє це було з громадської організації напівмарафон, який також з молодіжною, тільки з минулим складом, ось реалізовано досить. І вже ця громадська організація, ми вже з ними уклали угоди, так скажемо, на проведення того ж напівмарафону в наступному році. У нас він уже запланований. Тобто, а так планується допомога всім проектам, які будуть навіть соціальні проекти. Тобто на даний час поки що чекаємо пропозицій. Віка, таке запитання до тебе. Чи не вважаєш ти, що наразі у молодіжному середовищі, в тому числі Кропивницького, є така, як на мою думку, досить серйозна проблема розрізненості молодіжного громадського середовища? Тобто, що існує досить велика кількість
невеликих дрібних громадських організацій, ну, які мають певний аспект молодіжної політики по статуту, або молодіжних громадських організацій, і які, ну, кожна там займається якимсь своїм проектом, робить якусь діяльність, яка націлюється на певні групи, а немає якогось такого, знаєш, об'єднавчого середовища або об'єднавчої місії для того, щоб акумулювати ось ці громадські молодіжні сили для реалізації більш масштабних і більш великих проєктів в межах не лише Кропивницького, а й області. Чи така проблема є? Так, є, Ян. І знаєш, ця проблема, в першу чергу, найвеликий мінус тим, що нам нема де всім збиратися. В нас кожна організація, молодіжна наша рада, всі громадські організації, в них якісь свої приміщення або збираються десь в якихось кав'ярнях, і там обговорюється все. У нас нема саме отого одного місця, одної якоїсь будівлі, де ми можемо збиратися всі і робити якийсь великий масштабний проєкт не тільки міста, але й на Україну. До речі, вчора на зустрічі Дмитро Бабак презентував цю ініціативу створення молодіжного центру у місті Кропивницькому. І ця ідея, вона давно була в тому числі у відділу сім'ї та молоді. Так. Хочемо, звичайно, сказати велике дякую молодіжному парламенту, який дає змогу нашим всім громадським організаціям нам збиратися в їхньому поміщенні молодіжного центру. І, звичайно, міська рада наша виділяє нам приміщення на наші збори. Але цю проблему потрібно вирішувати. Як її можна вирішити? Якщо все-таки наша міська влада дасть нам згоду виділити нам приміщення саме на молодіжний центр, так як хотів Дмитро. Комунальної власності. Так, звичайно. Тоді буде вже менше проблем. Нам буде де збиратися, де ми зможемо писати великі масштабні проекти, які будуть зацікавлювати не тільки тих, хто пише і приймає в цьому участь, але й інших мешканців нашого міста. Добре, місце для зборів молодіжних громадських активістів буде. Що ще може об'єднати наших місцевих молодіжних громадських активістів, окрім місця, де вони зможуть збиратися, акумулювати свої ідеї? Тому що, ну, знову ж таки, буде у нас місце, але буде приходити в четвер одна організація, в п'ятницю інша організація, в суботу інша організація, і не факт, що вони захочуть комунікувати між собою. Ні, мені здається, якщо буде лідер, який об'єднає нас всіх, то тоді буде залежена робота. А якщо кожен буде тягнути, як кажуть, ковдру на себе перетягувати, то, звичайно, тоді не буде ніякої роботи. Один лідер, це особисто моя думка, один лідер, який всіх об'єднає. Ти думаєш, що є можливість знайти такого лідера, звичайно, у середовищі Кропивницького? Звичайно. Добре, давайте тепер поговоримо все ж таки про плани. Третій блок такої нашої сьогоднішньої програми – це плани на 2018 рік. Я впевнена, що є плани амбітні, які простягаються не лише на найближчий рік, а можливо на п'ятирічку, десятиліття або ще щось, в тому числі ця програма «Молодь», яка буде затверджуватися. Що такого амбітного, класного, молодіжного ми можемо запланувати або вже заплановано на 2018 рік? Ганно, мабуть, почнемо з вас. В тому числі нашим відділом. Ну, насамперед, запланувати, як запланувати? Розумієте, що ми можемо запланувати зараз амбітні проекти, а активізації молоді не буде. Давайте почнемо з того, щоб активізувати молодь саме на осередках вищих навчальних закладів. Тобто в кожному вищому навчальному. Будемо починати знизу. Так, звичайно, тому що, ну, давайте заплануємо ось такий масштабний проєкт, а прийде ось так людей. Тобто, і для кого, кому це буде проєкт, ну, ніякої потрібен. Ніякої соціальної ефективності. Тобто, я ж кажу, давайте починати знизу. Тобто, давайте починати з самоврядування, студентського самоврядування. В кожному університеті, коледжі, ліцеї є студентське самоврядування. Ось саме студентського самоврядування активізується студентська молодь того чи іншого університету. Університети, коледжі об'єднуються. Що ми отримуємо? Ми отримуємо активну молодь. Активна молодь зустрічається з міською владою, ми отримуємо проєкт. Ми разом його реалізуємо, ми, тобто, отримуємо результат. Результат. Результат для всіх, так скажемо. Тому що запланувати, я ж кажу, можна все.
Але в першу чергу я вже зверталася до молоді з активізацією. Приходьте. Я впевнена, що у кожної молодої людини за час, ну, візьмемо час на навчання, так? 5 років, ну, як я вчилася 5 років. У нас також були якісь думки, але, чесно кажучи, ми не знали, куди піти. Ну, я скажу так, як воно є. Ми не знали, куди піти. Проблема дозвілля, тобто так? Так, дозвілля, ми не знали, ну, тобто ми потім реалізовувати якісь проекти, ну, до кого звертатися, так? Ось, тому я ж кажу, що починати треба знизу, саме з студентського самоврядування. А потім вже переходити на молодіжну раду, молодіжний парламент і об'єднуватись. Угу. Віко, я знаю, що ти займаєшся студентським самоврядуванням в Центральноукраїнському національному технічному університеті. І я впевнена, що ти можеш судити про студентське самоврядування як таке, на якому рівні воно зараз, зокрема у вашому університеті, наскільки ось цей молодіжний активізм проявляється на рівні, як Ганна сказала, початкового цього студентського самоврядування. Знаєш, на даний час нашого університету заактивізувалась, їй стало цікаве саме життя нашого міста, що відбувається, де відбувається. А що стало таким поштовхом? Мабуть, те, що вони в першу чергу ніколи не знали, де що відбувається. Їм, ну, це так, вони прийшли на пари, вони відсиділи пари, вони пішли додому. Все. На даний час, так як дуже розвинуті соціальні мережі, все дізнаються через першу чергу через соціальні мережі. Якщо щось нема, вони можуть підійти спитати, що, де, як, де, що буде відбуватися, куди нам прийти, до кого нам звернутися. І на даний час, дійсно, нашому, саме мого університету, вона відвідує всі заходи, які б не проводила наша міська влада, громадські організації, навіть наша молодіжна рада, які не проводила заходи, ми завжди відвідували, постійно, бо це їм стало дійсно цікаво. А раніше просто ніхто цього не знав. Дівчата, ефірний час, він дуже непомітно спливає, і, мабуть, у нас залишилося вже дуже мало часу, буквально 2 хвилини. Кілька, все ж таки, випуск новорічний, святковий. Кілька побажань для молодих людей, буквально кілька слів про те, як заактивізуватися. І, взагалі, мабуть, якісь добрі побажання, добрі слова. Насамперед, молоді я хочу побажати саме реалізації себе в суспільстві. Знайти себе в суспільстві, здійснення мрій, щоб був такий поштовх, щоб наша молодь не хотіла виїжджати за кордон, щоб ми залишалися, щоб наша країна квітла, щоб наша молодь розвивала нашу країну. І якщо молодь буде розвивати, як сьогодні зранку в ефірі нам сказали, що молодь – наше майбутнє. І наше теперішнє. І наше теперішнє. Тобто, то якщо буде в країні все гарно, то я думаю, що у кожного також буде все. Віко, буквально кілька слів. Я хочу побажати також, я приєднуюсь до слів Анни, вона дуже гарно сказала, знайти себе, пізнати самого себе. Пізнаєш самого себе, ти доб'єшся чого, багато чого, дійдеш до вершини. І, звичайно, як кажуть, завжди щастя, кохання та мирного неба над головою. Дуже дякую вам, дівчата, за такий чудовий передсвятковий позитивний ефір. Я думаю, що завершуємо ми його на цілковито позитивній ноті, що у нашої молоді все буде добре. Тож, на сьогодні наш ефірний час вичерпано. Ще раз нагадаємо нашим радіослухачам і телеглядачам, що сьогодні ми говорили про підсумки реалізації молодіжної політики у місті Кропивницькому із спеціалістом першої категорії міської ради Ганною Вольською та членом молодіжної ради при виконавчому комітеті міської ради Вікторією Філіповою. У студії для вас працювала Яна Сапожнікова. На все добре та до зустрічі у 2018 році.